У Запоріжжі, незважаючи ні на що, триває боксерський сезон. Протягом 3 днів у прифронтовому місті проходив чемпіонат Запорізької області серед спортсменів наймолодших вікових категорій. Змагання були присвячені Дню міста та проходили в рамках 47-го турніру пам'яті визволителя Запоріжжя Миколи Яценка. Цей турнір був заснований на початку 70-х років легендарним Юрієм Біладзе, заслуженим тренером України, заслуженим працівником фізичної культури та спорту України, почесним громадянином Запоріжжя. Що принципово, більша частина тих, хто вийшли на ринг, юнаки 10-11-річного віку. Це діти тих батьків, які залишилися в Запоріжжі. Що означає, запорізький спорт виживе за будь-якої ситуації, якщо є така козацька воля. Дійсно, у нас на сьогоднішній день присутньо дуже багато юних боксерів, дуже багато батьків, організаторів, учасників, присутніх. То я вважаю, що це взагалі не лякає, і ми бачимо, що бокс двигається далі, незважаючи на те, що 30 кілометрів від нас знаходиться ворог. Чемпіонат області проходив у боксерському клубі «Бойові рукавички Локомотив». Його очолює почесний президент Запорізької федерації боксу, віце-президент обласного осередку Федерації боксу України Ошан Біладзе. В нинішніх умовах це єдиний боксерський клуб у Запоріжжі, який відповідає усім умовам безпеки. Ця локація була визнана центром підготовки для запорізьких боксерів загальними зборами тренерів ще на початку року. І нинішній чемпіонат області пройшов саме на цій базі. 150 учасників вийшло на ринг за нагородами. Чемпіонат области проходит в рамках отборочного тура перед чемпионатами Украины, которые у нас будут в ближайшие месяца. Вот. На ринге светятся юноши и молодежь, вот. Как мальчики, так и девочки. Поэтому на сегодняшний день я очень доволен именно самой массовостью на чемпионате области. Щодо спортивного клубу «Бойові рукавички», де дуже велика подяка Ошану Адамовичу Біладзе, тому що завдяки цій споруді, яка у нас єдина така споруда зараз у місті, де проводяться змагання, і де ми маємо можливість проводити змагання, тому що тут маємо і поряд і бомбосховище, і тимчасове укриття. Хочемо йому подякувати, тому що на цій базі займається і наша міська дитячо-юнацька спортивна школа «Локомотив». Змагання пройшли у 3 вікових категоріях серед хлопців, а також серед дівчат. Окрім чемпіонів у своїх вагових категоріях, визначилися спортсмени, які показали себе окремо. Так, особистим призом за волю до перемоги був нагороджений представник Балабінської школи боксу Іван Артамонов. Нагороду за кращу техніко-тактичну підготовку отримав представник клубу «Бойові рукавички Локомотив» Ілля Бондар.